Вітаю глядачів парламентського телеканалу «Рада». Це програма «Позиція» про медичну допомогу в зоні АТО. Говоримо з Геннадієм Друзенком, головою наглядової ради першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова. Пане Геннадію, я вітаю вас у нашій студії. Доброго дня. Наявність вчасної медичної допомоги в зоні АТО має не менше значення, ніж кількість набоїв чи амуніції в українських бійців. За цей період чи вдалося, скажімо так, вирішити питання швидкого надання медичної допомоги? Загалом, звичайно, від цього залежить, не даремно існують такі терміни, як там «золота година», протягом якої треба надати кваліфіковану медичну допомогу пораненому бійцеві, аби стабілізувати його стан і врятувати від часто непоправного. Оця «золота година» спрацювала, власне, в мобільному шпиталі українському, який побудований за натівськими стандартами? Так, да, тобто ми його починали будувати з натівськими стандартами, але потім виявилось, коли почали працювати вже on the ground, да, там, на місці, виявилось, що є серйозні відмінності. Натівці, як правило, воюють на чужій території. Відповідно, для них потрібно розгортати оці великі мобільні шпиталі в полі. А ми воюємо на своїй, у нас є цивільна інфраструктура. Ставити намети, коли, умовно кажучи, 50 кілометрів від Дебальцево стоїть чудова центральна районна лікарня Артемівська, чи в Попасній стоїть там залізнична вузлова лікарня, було б просто абсурдно. Тому мобільні операційні працюють радше як додаткові і на передових пунктах. Зокрема, одна сьогодні стоїть в Карлівці, це кілометрів 5 від Пєсків, вже відомих Пєсків. І тому ми працюємо... постійно там знаходяться ці госпіталі, чи все ж таки ви шпиталі у нас на сьогодні – це команда людей, яка працює в чотирьох локаціях. Це Артемівська головна локація, це Попасна 30 кілометрів на схід від Артемівська, це вже Луганщина. І на захід від Артемівська – це Карлівка і Пєски. Тобто ну, там невеличкі пункти, де надається перша медична допомога з подальшою евакуацією, оскільки тримати там пацієнта, умовно кажучи, палати для того, щоб провести реанімацію, вихід з реанімації там немає. Тому працюють евакуаційні бригади, якщо потрібна термінова допомога, вони надають, але рівно настільки, наскільки вона потрібна, щоб зробити пацієнта транспортабельним. А потім везуть в базу лікарень, де можна зробити операцію, якщо операція потрібна, і потім перекласти, умовно кажучи, пацієнта в палату. З подальшою евакуацією вже великі військові шпиталі – це Харків, це Дніпропетровськ насамперед, але також Запоріжжя, іноді навіть Київ. Але, власне, ви не виключаєте з цього проєкту автомобілі, які можуть будь-які моменти? Без автомобілів ми як без рук, тобто, ну, насамперед, от, з передової, чи там так званої оранжевої зони, куди виносять бійця його колеги, його побратими, потрібно його довозити. Оранжева зона – це там же, де не стріляють? Ні, там же, там, де немає безпосереднього зіткнення. Але міни, снаряди, гради туди, на жаль, долітають дуже добре. Просто немає безпосередньої контакту з стрілецькою зброєю. От з такої зони треба, звичайно, пацієнта вести. Чим швидше ти везеш, тим більше шансів, що він виживе. Тобто це евакуаційний транспорт, який користується найбільшим попитом. Це транспорт потрібний, зараз у нас є навіть мобільний склад. От, уявіть, не дай Бог, почнеться наступ на Артемівську. У нас там на мільйони гривень ліків тільки з собою обладнання. Сьогодні там стоїть рефрижератор переобладнаний, тобто ми навіть не вигружаємо ліки. В будь-який момент достатньо повернути ключ і можна їхати далі. З однієї точки в іншу? В іншу, так. Да. Тобто відступати, наступати, міняти локацію. І тому, напевно, ми єдиний дійсно мобільний підрозділ в зоні АТО, хоча в складі Збройних сил України є аж 4 мобільних госпіталі, військово-мобільних госпіталі, але де-факто вони також базуються на місцевій інфраструктурі. Ну, але за умови, якщо все ж таки, зрештою, треба було б в полі, наприклад, розкласти палатку, де можна було б зробити операцію. Ну, у нас готова навіть краще. У нас є 2 мобільних операційні на колесах. Це на базі Урала, наша перша машина, флагман, якого ми ласкаво називаємо ангелом. І друга обновка, яка прийшла в березні з Німеччини, це автобусний аплан, чудова мобільна операційна. Але, знову ж таки, в полі ми маємо пам'ятати, добре, ми переоперували, треба оперувати наступного. Тобто треба в будь-якому разі відвозити на базу цивільної інфраструктури. Повноцінно те, що називається field hospital англійською, тобто госпіталь розгорнутий в полі, у нас, на жаль, немає. Тобто це десятки наметів, це постачання води, тобто треба боритися, це там гелікоптерна майданчик, цетера, цетера, цетера. Але от ті бої, тобто ті гарячі точки Дебальцева, де ми брали безпосередню участь і в евакуації, і в операціях, показали, що при такій щільності цивільної інфраструктури розгортатись в полі повноцінний шпиталь немає потреби. Радше він стане мішенню для ворожих
градів там чи артилерії. Скільки одночасно можна дати пораненим бійцям допомогу, поки, наприклад, ви з гарячої точки їдете до шпиталю основного? Можна, тобто залежить від реанімобілів. Під час Дебальцево знову ж таки евакуаційний транспорт був переповнений, надавали одночасно кільком десяткам людей. Коли працювали вже досвідчені хірурги, які, скажімо, робили протезування судин, то це, звичайно, операція йшла кілька годин, це дуже складна операція. До речі, наші хірурги були єдині, хто могли рятувати в такий спосіб кінцівки. 8 кінцівок врятовано завдяки просто чудовим хірургам. Гарбовцюга, київському хірургу, і Білілавець, це хірург з Вінниччини. Тобто 6 хлопців, ну, у деяких було по 2 кінцівки пошкоджено. Завдяки цьому будуть ходити не на протезах, а на своїх власних двох. Тобто їхні рідні, близькі знаходять, я сам бачив ці. Це справжнє щастя. Бо, ви ж не, а як, власне, медики в таких умовах працюють? У них теж передбачена певна ротація, як серед військових? Так, тобто, насправді, наші медики працюють по 30 днів, оскільки наказ МОЗ дозволяє вирушати в відрядження, як зведений загон медицини катастроф, на 30 днів максимально. Іноді вони знову ж таки повертаються, оскільки якось на сході, я сам часто там буваю, все простіше, я б сказав, справжніше. Людей тягне бути там, бо там немає цієї корупції, немає цих інтриг. Тобто люди займаються своєю справою, причому, якщо вони працюють в нашому шпиталі, вони забезпечені чудовим обладнанням, повною, скажімо, будь-якими ліками, фактично будь-якими чудовим інструментом. Тобто питання от забезпечення, власне, учасників АТО, які на фронті, не стоїть сьогодні забезпечення ліками? Стоїть фантастично. Ми ж скільки можемо забезпечити? Нас 30 чоловік. Це невеличка ділянка фронту, вона сьогодні 185 кілометрів. Чим можемо, допомагаємо. Тобто, але наше забезпечення, яке ґрунтується на волонтерстві і на чудових стосунках і довірі виробників ліків, зокрема, 3 київських фабрики нам безпосередньо передають ліки, набагато краще, ніж забезпечення в, скажімо, у військових чи у Національній гвардії. Тому тут ми радше задаємо стандарти, ніж говоримо про якийсь середній рівень по всій лінії фронту. От мобільний шпиталь вже проіснував 100 днів. Так, да, якраз на Пасху так співпало, і думаю, не даремно, що у нас був 100-й день на Пасху, і ми порахували за цей час. Є певна статистика, скільки життів вже вдалося врятувати? Ну, життів врятовано, говорити важко про життя, бо ми ж не знаємо, що пацієнт помер би чи не помер. Всього обслужили 825 пацієнтів, як військових, так і цивільних, починаючи від надскладних операцій, бо робили і вставляли, скажімо, пластинку в череп одному партизану, якого збила машина. Тобто це важка операція, яку з роду віку там в цих краях не робили. Як правило, це обласна лікарня і далеко не кожна може таке зробити. До простих рентгенообстежень, бо Артемівськ на сьогодні єдине місто, напевно, в Україні, де рентген можна викликати на дом. Такого навіть в Києві нема. Тобто виїжджає Урал наш, поки там більш-менш мирне. Завдяки, власне, цьому мобільному шпиталю? Так, тобто це наш Урал, там стоїть мобільний рентген, він не потребує плівок, він прям виводить через діджитайзер, і народ збирається в черги, часто вони по 10-20 років цього не робили, бо не могли собі дозволити. А це, в свою чергу, цього ми не очікували, бо ми створювали шпиталь для рятування порятунку військових. Ну, цікаво, зараз більш-менш спокійно на сході, да, не тривають такі активні військові дії? Ну, вчора, на жаль, знову було загострення, навіть піднімали віртушку були 300-ті, так звані, тобто поранені з Авдіївки і з Пісків, яка віртушка, це гелікоптер медичний, який полетів на Дніпропетровськ, давно вже не літали. Але в цей час це одна з переваг нашого шпиталю, ми, знаєте, сполучувані сосуди. Тут, слава Богу, на фронті більш-менш спокійно, ми переключаємось на цивільних. А це просто топить оці роками нагромаджені кучугури недовіри, сумнів, навіщо їм Україна, навіщо Київ. Коли до тебе українською мовою з великої України приходить якісна, безоплатна та ще й добра медична допомога, то насправді це дає дуже переконливу відповідь, набагато краще, ніж Мінстець і інші. Бо вони розуміють, Україна – це добро, це порятунок. Власне, перед студією прозвучала ваша фраза, що лікування місцевого населення мобільними шпиталями – це найкращі ліки від сепаратизму. Абсолютно вірно. Вчора наш завгосп Олег Шиба, який депутат там районної ради на Львівщині, ну, бендерівець бендерівців, скажімо, роздає паски дітям Донбаса. І вони розуміють, після цього їх не перекинає жодне там зомбоящик російський, що львів'яни там чи галичани – це якісь кровожерні головорізи. Це насправді робиться фантастична і дуже ефективна гуманітарна місія. Тому що народ на Сході доволі патерналістський. Ну так вже склалося, що він звик, що про нього хтось має піклуватися. І, можливо, вперше про них піклуються там не директор заводу, який там бог і цар,
А люди, добровольці, які всі українські патріоти, виходять під українським прапором, і це одразу змінює ставлення до великої України. Не тому, що там більше розгромлено нашої території менше, а тому, що Україна – це добро. І це особливо... Наскільки я розумію, от зараз на Сході поки більш-менш така спокійна ситуація, а мобільні ці шпиталі, вони не згортаються, вони обслуговують місцеве населення? Так, да, наш шпиталь працює, як я казав, вже в кількох локаціях. Якщо в Артемівському працюємо на поселення місцевої лікарні, яка це велике місто, в принципі, з хорошою лікарнею, то в Попасній, де центральна районна лікарня була фактично знищена під час активних боїв, наші медики – це більше половина місцевих лікарів, які зараз зібрані в залізничній лікарні. А складні операції, як, скажімо, перфоративна виразка, знову ж таки, пацієнт би, очевидно, точніше, пацієнтка б не доїхала до там, Сєвєродонецька, де, можливо, б зробили, можливо, ні. Тобто такі складні операції роблять від терапевта, який просто слухає, до вузьких фахівців. Це що стосується саме місцевого населення? Так, знову ж таки, для нас байдуже, для нас будь-який хворий наш пацієнт. Тобто ми не є військовим підрозділом, хоча локацію згоджуємо з Генеральним штабом, а з юридичної точки зору це зведений корпус медицини катастроф МОЗ, але ці добровольці, які несуть туди свої знання, вміння і своє тепло. Пане Геннадію, от такі ситуації, мабуть, дуже важливо робити з психологом. Напевно, ну, психологічну складову ми поки що не охоплювали в силу її специфічності, в силу того, що вона потребує окремих ресурсів і довшого періоду. Да, ми так звана друга, перша і друга черга, тобто ми прийняли пораненого бійця, ми, умовно кажучи, засипали рану Целексом, якщо потрібно. Ми зупинили кровотечу, привезли в місто, прооперували. Він стабілізувався стан і відправили в шпиталь тиловий, знову ж таки, як я казав, Харків чи Дніпропетровськ в першій черги. Далі, як правило, працюють психологи. Це вже довше, це вже якби послідовніше. У нас просто немає на це ресурсу. Зазначу, що наш шпиталь вже працює винятково на добровільні пожертвування. Тобто, а тому ми зосередились на тому, що найбільш горить. Тобто це від терапевтичної допомоги до хірургічної допомоги якраз в прифронтовій зоні. Ось що стосується місцевого населення, більше до яких лікарів сьогодні вони звертаються? Ну, звичайно, терапевти, як завжди, користуються попитом, оскільки терапевт – це перший, до кого ти приходиш. Але от у нас був чудовий лікар на минулій ротації, якраз з Державного управління справами добровольців, так званої Феофанії, коли її в народі називають. Поїхав туди, слава Богу, йому не прийшлось працювати, він судинний хірург. Але до нього стояла черга з варикозами, з задавленими хворобами. Рентген виявляв часто туберкульоз, іноді відкриту форму, як у мобілізованих, так і у місцевого населення. І знову ж таки, це давало можливість іноді врятувати життя, іноді запобігти. От уявіть, боєць з відкритою формою туберкульозу в бліндажі з іншими. Це ж просто диверсія, да? А їх набирали всіх разом, знаходили навіть з віччям, чого там тільки не було. Будемо сподіватися, що в четвертій мобілізації все ж таки медкомісії почнуть працювати якісніше і не згрібати, щоб виконати статистичні зведення всіх маргіналів по селу. Тобто такі недоліки були допущені саме під час проведення медичного обстеження? Ну, очевидно, цієї медкомісії не було, оскільки треба було воєнкому відзвітувати, що там певну кількість порознарядців вони набрали, і вони заповнювали ці цифри, не думаючи про те, що по суті це бомба, там, вибухівка уповільненої дії, ну, відкрита форма туберкульозу, або там венерічні захворювання, чудо тільки не потрапляло. І коли тихо більш-менш на фронті, виявлення оцих бомб уповільненої дії, знову ж таки, рятувала, ну, як мінімум, здоров'я тим колегам, які були навколо. Від таких бомб уповільненої дії, наскільки сьогодні, ну, медики, скажімо так, можуть протистояти розповсюдженню епідемії? Одна з великих проблем, от зараз 35 тисяч демобілізуються. Їх, на жаль, не вдається пропустити через певний карантин і через певне обстеження. А потрібно було? Звичайно, наш досвід свідчить, що треба було ухвалити, проявити політичну волю, зібрати такі на їх на хоча б на 10 днів. Так, це великі кошти, але провести аналізи і подивитись, кого треба далі лікувати, може навіть в примусовому порядку. На жаль, не вистачило політичної волі, а кожен випущений, умовно кажучи, з інфекційною хворобою, це знову ж таки, він повертається в цивільне життя, у нього сім'я, сусіди. Чи піде він до лікаря? Велике питання. Може піде, а може почне лікувати свій посттравматичний синдром через там, п'ючі.
Тому я думаю, що ми, оскільки цих людей призвали, ми за них несемо повну відповідальність, ми як держава України, але й волонтери. І треба спробувати їм допомогти повернутися в нормальне цивільне життя, зокрема і через медицину. Знаю, що є чудовий досвід в Житомирській області, це, напевно, єдина, яка ще до повернення мобілізованих розписала чітко, центр створила, хто в яких лікарнях і що може лікувати, і фактично почала їх, ті, хто повертаються, знаходити і пропускати через медичну реабілітацію. Але це саме місцевий осередок. Ну, це вже то на рівні Житомирської області. Угу. Всі хвалять цей досвід, і я думаю, що його треба брати і мультиплікувати. Щоб запровадити, потрібні кошти. Звичайно, але ж розумієте, як жадібний платить двічі. Звичайно, там людину, щоб провести будь-які аналізи, навіть якщо лікарі готові працювати добровольно. Реактивні треба купувати, там пробірки треба купувати. Це все гроші. Але з іншого боку, якщо не вилікувано спочатку, ну це ж знову ж таки, воно ж нікуди не подінеться і само не розсмокчеться. Будь-які насамперед інфекційні хвороби, венерічні хвороби, туберкульоз, вони тільки збільшаться в масштабі, і ми все рівно змушені будемо з цим стикатися. Пане Геннадію, от згадайте, рік тому, коли починався жаркий теплий період, не вистачало вакцини елементарного від захисту від комах, від зміїв. Угу. В цьому році це вже передбачено вирішення цього питання? Ну, будемо дивитись, в принципі, це радше питання до цього військово-воєнно-медичної служби Міністерства оборони. Ми знаходимо те, що треба доволі швидко, оскільки нам довіряють. Довіряють, що ми максимально ефективно використовуємо ліки. Скажімо, взимку була проблема, що у солдатів не Целексу не вистачало, а антигеморойних. Достатньо було, у нас їх не було на складі, тобто достатньо було мого посту в інтернеті, як через два дні з'явилися посилки, пішли просто черги. Тому я думаю, тут по своїй лінії ми закриємо. Але це питання довіри, тобто люди бачать, як ми працюємо. Завдяки вам, журналістам, це стало надбанням громадськості. Вони бачать, що ми максимально ефективно використовуємо їхню допомогу і довіряють. Чи є така довіра до військової медицини, до цивільної медицини на місцях, залежить часто-густо від конкретного підрозділу. Але що дуже цінне, і люди, і виробники, і бізнес дійсно готові допомагати, коли вони вірять і знають, що це буде ефективно використано, що це, умовно кажучи, завтра не з'явиться на чорному такий ринку. Такий волонтерський рух досить популярний, набирає обертів в Україні. Ну, вже набрав. Зрозуміємо, так. Власне, яка підтримка на державному рівні потрібна вам? Ну, оскільки медицина – це дуже складна, юридично складна професія, тобто ми не можемо там оперувати, да, без державної підтримки. В чому підтримка? Тобто, попри те, що до нас приходять лікарі як добровольці, ми їх легалізуємо для того, щоб вони мали право. Вони можуть отримати статус учасника? Так? Зараз ми ведемо процедуру дуже важко, тобто ніхто не хоче брати на себе відповідальність. Але хоча б, щоб стати в лікарні і взяти скальпель в руці, вони мають бути там офіційно. Тут нам вдалося підписати меморандум з МОЗом. Видав МОЗ 913 наказ, меморандум з Міністерством оборони, як мінімум ми зняли ті юридичні перешкоди, які б вводили фактично наших медиків в юридичні проблеми там, правого сектора. Та, люди зі зброєю, тобто ми закриваємо очі, але це незаконно. Тобто наші медики там абсолютно легально. Все решта, узгоджуємо локацію з Генеральним штабом. Державне управління справами нам на 3 місяці надало один з корпусів санаторію Пуща Озерна, де ми проводимо перед відправне тренування. Для знову ж таки, да, дуже приємно, оскільки Дуся завжди була найбільш закритою, таким, знаєте, закрамами президентів тут. Це одна з ознак, що щось таке змінюється на краще. Ну, медики вибираєте, власне, за бажанням? Медики самі до нас приходять, тобто вони заповнюють форму онлайн, medbat.org.ua, тобто люди заходять, люди про нас дізнаються через телебачення, через пресу, заходять, самі заповнюють форму, і потім ми вже добираємо тих, кому потрібно. На сьогодні можу сказати, якщо когось бракує, да, є проблеми з анестезіологами, ну, їх є проблема скрізь по всім лікарням, навіть в Києві, в столиці, тобто. А так, ми більш-менш укомплектовані, зараз в резерві більше 200 осіб. Але це не тільки медики, це і механіки, і водії, і допоміжний персонал, оскільки шпиталь – це цілий організм, який не тільки працює в операційній. Залишається сказати дякуємо, просто дивуємося за те, що ви робите, рятуєте дякуємо життя не вам тільки бійців, а й мирних мешканців. За те, що про нас розповідаєте. Дякуємо всім, завдяки кому ми можемо там працювати, рятувати як тіла, так і душі. Геннадій Дрозенко, голова наглядової ради першого добровольчого мобільного шпиталю імені Пирогова, був гостем нашої студії. Дякую, що були з нами. Це була програма «Позиція». До зустрічі в ефірі.